Профільний комітет Верховної Ради рекомендує депутатам закріпити у Конституції курс на НАТО та ЄС. Зміни до основного закону парламент може розглянути вже у лютому. Днями президент закликав нардепів розпочати наступну 10-ту сесію Ради саме з цього питання. Сьогодні, як відомо, під куполом триває останнє засідання 9-ї сесії. До лютого народні обранці працюватимуть із виборцями в комітетах та комісіях. Це було успішне півріччя, півріччя українських перемог. Ми підводимо підсумки і завершуємо цю сесію у переддень свята Водохреща, яке називається Хрещенським святвечором. І я хочу привітати усіх українців з тим великим святом, яке завершує цикл новорічно-різдвяних свят. ВВП зростає 11 кварталів поспіль. Прогноз за 2018 рік складає понад 3%. Інфляція менше 10%. Це найнижчий показник за 5 років. При цьому хочу сказати, що зростання зарплат українців перевищило темпи інфляції, і станом на листопад середня зарплата зросла на 22,5%.